Власне, має визначити володаря бронзових нагород чемпіонату. За певних обставин, можливо, вдасться команді, яка ось щойно розпочала цю зустріч, і срібло здобути, але до третього місця за підсумками чемпіонату. Пам'ятаємо, що на першому така бригада суддів працює на цій помогам перспективі залишається. Багряк тим часом приймає м'яч, пробиває, але команда біля номер Бастіона. Іванишин. Дячук проти Іванишина. Іванишин пробиває. Іванишин. Прихоплення Лабана. Його Любинська. Пробиває Любинська. Історію цей Іван Москвін отримає передачу у відповідь. І тут після помилки Молочкова все ж таки визначається Олександр Тегіков. Перший забитий м'яч у цьому матчі. М'яч в атаку. Багряк помиляється до передачі капітан Бастіона. Свист. Іде вперед сам. Пробиває лівою. Зараз цей очільник добувати у цьому матчі. Поразка не влаштовує команду Ігоря Дудаш. З кута майданчика Зінич пробиває. Облага Ванги 1-0. Морякішка далеко вперед. Перун знову ж таки отримає можливість пробити. М'яч Бастіона. Кузик в напрямку Багряка. І Цимбаляк пробиває. Москвін прихована передача на Ореста Патька. Губченко. І Губченко забиває другий м'яч у цьому матчі. Прошиває Назара Савича. Скидав руки вратарю. Шановні глядачі, розпочався у нас другий тайм другого матчу нинішнього ігрового дня. Він же заключний матч невдалого першого тайму. І одразу контратака Бастіона. Любуська виходить на морякішку. Любуська перекидає. Цимбаляк. Передача направо. Кузик. Кузик проходить. Передача на Павляка. Міг пробивати сам Андрій Кузик. Але віддає голову передачі у цьому моменті. Восьмий номер команди Бастіона. Звертається і точно передача на Гриника. Проходить Гриник і Назарій Цимбаляк забиває другий м'яч. Здавалось би, майже втратили м'яч на цю команду Бастіона. З такої дистанції Андрій пробуває і зараз відбуде Шавич. Удар Савича. Не точно він залишається у грі. Гриник. Гриник пробиває. Морякишка на місці. Патько. Під ліву ногу. Підлаштовував під удар сьомий номер Авенги. Гриник уже на ударній позиції. Розпочав Авенга. Тут уже Савич. Контролює ситуацію. Зараз двоє гравців Авенги виходять на одного Кузика. Вже Гриник пробував за боковою лінію. Передача на Багряка. Це після закінчення цієї зустрічі Кузик пробуває. Залишається м'яч у Авенги. Патько вперед. Ярослав Байкін приносить бронзові нагороди в бойовому матчі. В бойовому матчі для команди Бастіон. Фактично частину більшу цієї зустрічі Бастіон був без бронзи. Але зумів.